Вже зовсім скоро всі школи відкриють свої двері для нового навчального року. Відтепер Надвірна поповнила ще одним освітнім закладом – гімназію номер 5 при шкільним інтернатом, яка утворилась внаслідок реорганізації школи-інтернат. Тому ВО директора Микола Дудка провів нараду для працівників і розказав про головні зміни їхньої роботи. Значить, у нас на даний момент, кажу, є ще потреба в учнях, тому я вас попрошу десь кого є можливість, десь ще поїздіть, попросіть, може десь когось породині, по тому, по всьому, може хтось має бажання прийти ще в цю новостворену гімназію до нас. Потенційних у нас, кажу, 77 учнів. Якщо б була старша школа, 10-11 клас нам дозволили відкрити, у нас би було порядка 100 учнів. Не запізнюватись. Якщо я прийду в учительську, бо такі бували випадки, якщо я зайду в учительську під час уроку, вчителька, предметник чи вчитель предмет буде сидіти за партою учительський, а урок не буде проводитись, я зразу без розмов даю догану. Вихователям не збиратися в учительській під час самопідготовки та під час нагляду за дітьми. Буде усне попередження спочатку, за другим разом буде догану. Звернення до дітей, оскільки це гімназія, значить тепер включаємо ділова українська мова, етикет. Належне спілкування. До дітей звертаємося на ви. Микола Дудка був налаштований рішуче. Сказав, що тепер вони повинні докласти максимально зусиль, щоб зробити гімназію номер 5 достойним закладом з успішними дітками. Рівень знань учнів, я вже сказав, нам потрібно його піднімати на такий рівень, щоб в нас було так. Якщо вчитель, припустимо, взяв, не говорю за початкову освіту, говоримо далі. От вчитель, припустимо, предметом, взяв дитину з 5 класу. І беремо так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7 років у нас вчить, наприклад, якийсь конкретний предмет. Невже за 7 років не можна навчити дитину елементарно, щоб вона то ЗНО не здала на 2? За 7 років навчання, ну я розумію, прийшов там в 9 класі, не вмів читати, писати. Але ви ж їх, вони ж прийшли від маленьких. Дівчата, зараз у нас і хлопці, і чоловіки. У нас зараз такий момент, що от цього цей рік не буде піднімати рівень знань, займатися з учнями. Так, не тягне, лишайтеся з дитиною після уроків. І робите все для того, аби дитина мала той належний рівень знань. Дискусія велася між працівниками, адже вони розуміють, що менше половина з них не попаде у новий заклад, а та, яка попаде, повинна буде створити гімназію номер 5, конкурентно спроможну всім 4 надвірнянським школам. Поставили в такі рамки, що з 13 числа усі працівники школи 13 жовтня будуть наказом по школі вивільнені своїх робочих місць, будуть розраховані. З 15 числа, бо 14 державний вихідний, у нас буде створено новий освітній заклад, який буде називатися Надвірнянська гімназія номер 5. В нову школу, на жаль, так склалося, і в мене поставили такі рамки, що я пенсіонерів брати не зможу. Пан Микола і похвалив своїх працівників за те, що вони допомагали приводити школу в порядок на протязі літа. Класи підготовлені до навчального року, класні керівники та вихователі помалювали тепло, зробили косметичний ремонт приміщення, також частково відновили класні парти. Молодці, я радий, що ви за це взялися, своїми силами це зробили, по класних приміщеннях, що не було такої затримки якоїсь в цьому і так далі. Розказав ІВО директора, чому такий важливий їхній заклад для діток. На мою думку, все ж таки оці заклади інтернатного типу, вони так, вони себе не вичерпали і їх дійсно треба. Є, кажу, різні сім'ї. Є, кажу, сім'ї, де дуже-дуже надзвичайно порядні батьки. Є хвороба, є, що батьки хворіють. Куди ту дитинку дати? Ще й хочу зараз оцей інтернат, в якому дитині комфортно все ж таки існувати, комфортно, вона виростає, вона має з чим порівняти, що в сім'ї, що на вулиці, що тут. Вона має з чим порівняти. І оцей порівняльний аспект дає якісь конкретні результати. Дитина у життя вже виходить впевнена, незалежна і так далі. Кажу, якщо взяти на прикладі інших шкіл, що школи вчать, множити, додавати, віднімати. Наша школа ще вчить ділити.
вона вчить кожну ту дитинку, аби дитинка була добра, аби допомогла другові. Оцей сімейний тип закладу, я його так можу назвати, він допомагає все ж таки цим діткам у цьому соціумі. Кожна дитина має право обирати, куди їй йти вчитись, який освітній заклад кращий. Але Микола Дудка впевнений, що в їхній гімназії номер 5 діткам буде комфортно. Тому запрошую всіх бажаючих стати однією шкільною сім'єю. Запрошую всіх дітей з 1 по 9 клас піти в цю нову школу до нас. І, відповідно, будемо старатися, зробити все для того, щоб та дитина отримала той належний рівень знань, який вона захоче мати, скажімо так. А щоб вона захотіла, будемо працювати, співпрацювати з батьками, з колективом, з дитинкою, з працівниками школи, робити все для того, щоб був цей рівень знань.